Ягелонському університеті в Інституті релігієзнавства відкрито новий напрям студій першої ступені. Що там будуть ізучати? Наскільки ми знаємо, у Ягелонському університеті відкрили тут студію по назві «Карпатський регіон. Етнолінгвістика і культурологічні студії». Ото не є новшество, тому що то давно і в русинських організаціях звучається, але Ягелонський університет дуже важний і для польської держави. Тому думаю, що поляки будуть фінансувати ізучення тих народів, які живуть в тому Карпатському регіоні. Там, кстати, відкрито в рамках його ізучати лемківський язик, кроме польського, а також український і словацький, а навіть, можливо, і треба і румунський. Да, поляки хочуть ізучати язики регіональні собі, або язики національних меншин, аби знати, як з ними робити, як їм бути на помочі. На жаль, ми хочемо сказати, що в Україні такого навіть поняття не мають наші правителі. Влада обов'язана, підкреслюю, обов'язана прийти сама, перша до національних меншин і сказати, що вам треба. І особливо філологічні студії должні нам, русинам, також. Ведь давно могли відкрити в Ужгородському університеті, наприклад, кафедру русинського язика і літератури. Язик і культура, язик і література мають бути признані як часть, давайте скажемо, по-їхньому, як загальноукраїнської культури. Кажіть, як хочете, але зачем говорити, то загальна культура, а її туди нас не пущають. Русинов, які голосували за Україну, русинов, народ, котрий є державотворчим для незалежної України, а нас не пущають ні в культуру, ні в язиковий простор. До сих пор ще Польща не вибачилася за ужаснішу групу депортацію цілого народу русинов. І хоч поляки такі на захисті кримських татар стоять, двома руками голосують, а от у себе вдома до сих пор не попросили вибачення за грубейшу депортацію цілого народу і донині нічого не зробили, щоб то виправити. Може, там перфінансують культурні організації, але це мало. Це не значить, що ніхто людям ні хижі не вернув, ні дома. Повторюся, такі студії могли би бути в Ужгороді, але, на жаль, заборонені. Заборонені в Ужгородському національному університеті, хоча мало хто в Ужгороді із його правителів знає, що Ужгородський університет був оснований русинами до того, як Подкарпатська Русь з іменем Закарпатська Україна войшла в состав СССР УССР. Ужгородський університет був організований осінню 45-го року, а Подкарпатська Русь через анексію українськими властями комуністичними стала частю України, як Закарпатська область, лише 22 січня, января 46-го року. Так що Ужгородський національний університет міг бути не національний, а просто Ужгородський університет, бо він скоріше історично національно-русинський. Общественність Закарпаття вже 30 років требує від властей відкрити таку кафедру русинського язика і літератури. Бо в русинському краю всі язики, другі язики офіційно ізучаються, визнані, а головний язик регіону русинський є запертий, під запретом.